Повторне голосування. В неділю 22 листопада відбудуться вибори до Городищенської сільської та Устилузької міської рад Волині. Прогнозують, явка виборців буде ще нижчою, ніж на першому турі. Зокрема, і через карантин вихідного дня. Втім, зазначають, на вибори ці обмеження не діють. Люди не є обмежені в можливості реалізації свого конституційного права. Тобто вони мають чітко усвідомлювати, що навіть в запровадження карантину вихідного дня забезпечення голосування буде відбуватися відповідно до положень Виборчого кодексу. Але дійсно з певними обмеженнями, які існують на сьогоднішній день. В окремих громадах вже відбулося повторне голосування. Кількість виборців, які прийшли на виборчі дільниці, зменшилась. Тож, попри обмеження, радять таки виконати свій громадянський обов'язок. Дійсно, кожен голос впливає, кожен голос важливий, і один голос вирішує інколи долю. І ми бачимо по результатах першого туру виборів, що в деяких громадах дійсно вага одного голосу була просто золота. А щоб не ризикувати своїм здоров'ям, нагадують про основні правила безпеки. Я закликаю лише до одного. Під час реалізації цього свого права конституційного дотримуватися протиепідеміологічних заходів. Ми за результатами першого туру чітко бачимо, що у випадку його дотримання ризики захворювання є мінімальними, зведені до максимального мінімуму, який можливий. Тобто, по суті, процес голосування першого туру підтвердив безпечність цього процесу. Вимога єдина – дотримуватися правил. Наголошують, виборчий процес є безпечним. Візит на виборчу дільницю є безпечнішим, ніж візит в магазин чи проїзд в громадському транспорті. Ще раз закликаю одягнути маску так, щоб закрити рот і ніс, взяти свою особисту ручку, дотримуватись дистанції і дезінфікувати свої руки перед входом і на виході з виборчої дільниці. І буде все безпечно і відповідально. Від голосу кожного залежить, хто очолить міста та села, а відтак і майбутнє громади на найближчі 5 років.